від землі на висоті 1,20 м, міряємо окружність дуба. Получається його 4 м 70 см. Відкидаємо 20 см на кору. Получається у нас чистого, чистої окружності 4 м 50 см. От. Це виходить, що йому 450 років. Такі припущення щодо віку дубу робить місцевий дослідник Олександр Сторчовий. Чоловік розповідає, що це дерево з'явилося значно раніше, ніж сам населений пункт. Принаймні, якщо спиратися на документальні докази. По записах в архіві передана була купча від Ранєвського до Чумпалова у 1792 році. Тобто вже на цей момент вже було йому 200 років. Так що, коли засноване село, ніхто не знає цього. Аби цей дуб міг балакати, він би розказав дуже багато. А так? Можливо, саме дуб привабив чергових землевласників Анінкових наприкінці 19 століття заснувати тут свій маєток. Потім, вже як палац Вінберга, будівля з власною трагічною історією з'явиться у реєстрі пам'яток. А от дуб Велетень так і не отримав свого законного природоохоронного статусу. Місцеві самотужки намагаються зберегти дерево, проте їх зусилля нівелюють горе-туристи. Палять костри тут. Отут було все забито, приїхав чоловік, який займається, забили досками, пленкою застелили, через тиждень вирвали, викидали, спалили. Вроді стараюся зробити людям як краще, а виходить наоборот. По цих гілках тут же стіл стояв, лавочки, щоб приїжджають, віддихають, поїдять по цей. Вилазять, хватаються за цю крону, починають гойдатися, гойдалку зробили. Щоб дуб потрапив до реєстру пам'яток і став привабливим туристичним магнітом, зусиль має докласти керівництво Пантаївської громади, до якої належить Ясинуватка. Природоохоронний статус допоможе врятувати 400-літнє дерево від загибелі. Зараз його життя під загрозою, про що свідчить відсутність жолудів. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.